Привітати спільноту нотаріусів прийшло чимало гостей. Серед них і Катерина Чижмар, директор Інституту права та післядипломної освіти Мін'юсту України. Зокрема, вона відзначила роботу обласних фахівців. Завжди закарпатський нотаріат, він був в авангарді тих людей, які прагнуть самовдосконалення, які прагнуть постійно навчатися. І як і любий юрист, як і кожен юрист, нотаріус зобов'язаний, бо це передбачено законом, постійно працювати над підвищенням свого професійного рівня. І безумовно, що ми підтримуємо один одного. На сьогодні в області нараховується 15 державних нотаріальних контор, де працює понад 20 фахівців, 154 приватні нотаріуси та один нотаріальний архів. Це достатня кількість нотаріусів. В цьому році до наших лав додали ще два нотаріуси, які успішно здали іспити. Нотаріуси займаються безпосередньо своїми функціями, вони надають юридичним документам факт значимості. Нотаріуси кваліфіковані і надають відповідно свої послуги населенню на належному рівні. Багато приємних слів, привітань, аплодисментів. Ну а завершили урочистості нагородженням.